Добрі росіяни все одно загроза. Відсутні добрі росіяни. Для них це дезертирство, але вони чомусь бояться свого диктатора більше, ніж злочинних наказів. Перші 48 годин був масштабний інформаційний штурм. Ці дописи про дивіться, скільки в них Бредлі, а у нас там якийсь старий танк чи Беха. Противник посіяв протиріччя. Труха. Відсутнє бажання коментувати даний канал. Сьогодні спілкуємося з військовослужбовцем Сил спеціальних операцій, саме підрозділу інформаційно-психологічних операцій з позивним «Браво». Давай, дружу. Ваша робота дуже цікава, але ваша робота мало кому відома, саме для широкого загалу, для звичайних людей. І ваші постаті, вони завжди приховані. Військовослужбовці, які служать в інформаційно-психологічних операціях, мало хто знає, хто вони такі, чим вони займаються, ким вони були до того, як стали до служби. Твій шлях до ІПСО взагалі, як він починався? Моя служба почалась з того, що я її почав в лютому 2013 року в групі спеціального призначення, одного з полків спеціального призначення. Я виконував завдання в складі групи під час бойових дій в 2014 та 2015 році. А як воно до бойовика, який служив в групі СПП, так, до цього, як прийшло усвідомлення того, що ти хочеш перейти саме в ІПСО? Ця робота мені була досить цікава. Вона ґрунтується на дуже розгорнутому та далекоглядному підході до вивчення противника. Там, де готують військовослужбовців ІПСО, в принципі, інформації теж небагато про цей курс. Наскільки для тебе, як для спецпризначенця, було важко чи легко пройти цей відбір, бо селекція там теж своя була, наскільки я розумію? Так, дійсно. Селекція була поділена на дві частини. Перша – це фізична складова, яка далась мені нормально. Там були схожі етапи, можливо, трошки легші, ніж на бойовому курсі кваліфікаційному. А друга частина – це спеціальний відбір, який формується на перегляді твоїх профільних навичок в сфері аналітики, журналістики, планування та розробці матеріалів ПСВ. Також розгляд твоєї військової тактики. Наскільки саме іпсошники займають свою роль взагалі в силах оборони, в протидії ворогу і саме під час повномасштабного вторгнення росіянами? Підрозділи інформаційно-психологічних операцій, а саме в складі сил спеціальних операцій, це окремий компонент, який проводить оборонні чи наступальні психологічні операції, які зменшують спроможності ворога на полі бою, а саме змушують противника відходити від своїх займаних позицій, здаватись в полон заради збереження свого життя, саботувати накази командування та повернення на свою територію задля вирішення соціально-побутових питань в своєму домі, а не на території нашої країни. Ну, ти маєш на увазі дезертирство. Так. Для них це дезертирство, але вони чомусь бояться свого диктатора більше, ніж злочинних наказів свого командування. І ми нівелюємо це, працюємо над цим. Ну, ви ж спілкувалися із полоненими, з тим же самим в процесі своєї роботи. Наскільки серед них є дійсно якісь ідейні, да, люди, які йдуть в Україну там, з якоюсь імперською ідеєю, з якимись амбіціями? Візьмемо цифру в 10 осіб. І всі вони рядового або сержантського складу Збройних сил Російської Федерації. Виключаємо так звані приватні військові компанії чи інші підрозділи, до яких залучені саме в'язні Російської Федерації. Саме кадрові військові, 9 з 10 – це люди, які пройшли під примусом. Один з них може бути ідейним, який думає, що саме тут він знищує якісь так звані нацистські наративи. Якими наративами зараз бомбардує Росія українців? Ну, найнещодавніший був, ви знаєте цю історію, щодо 47-ї окремої механізованої бригади «Магура».
та безпосередньо щодо їхнього головного сержанта. Підрозділ успішно проводить контрнаступальні дії на Запорізькому напрямку. Так, можливо, якісь задачі їм даються важко, але вони їх роблять, як і інші підрозділи Сил оборони України. Підрозділ інформаційно-психологічних операцій противника орієнтував точну атаку саме на них, а саме деморалізація особового складу – це основна пріоритетна ціль для противника. Підтримуюча психологічна ціль для них була саме збільшення протиріччя між військовослужбовцями підрозділів Збройних сил України через так зване забезпечення, більше забезпечення бригади, ніж інших. Хоча це фейк. Тому що бригада забезпечена на тому ж рівні, як і інші. Або приблизно того. Те, що ці дописи про дивіться, скільки в них Бредлі, а у нас там якийсь старий танк чи Беха. І потім іде на розкачка, ну якби, і вже це ну, фактично зіткнення лобами, правильно, що відбувається? Саме так. Тобто противник посіяв протиріччя з метою отримання саме бажаного результату, і він його отримав. Про які певні операції вже зараз можна сказати, які ви проводите, проводили? Найголовніше, напевно, одне з найнелегких завдань було це початок повномасштабного вторгнення. Коли противник по підготовленим матеріалам почав штурмувати наш інформаційний простір, а саме сіяти паніку серед населення України. Тобто наше суспільство мобілізувалось та прийшло в норму приблизно через 8-10 діб. Так от, в перші 48 годин був масштабований інформаційний штурм з розміщенням просто міток, банальний приклад, міток на автомобільних дорогах. То все було підготовлено в більшості на території Росії, заздалегідь, відзнято, а потім поширено вже в нашому інформаційному просторі. Так само, як і меседжі щодо наступів навіть з території там, на Житомирську область, чи вже захоплення практично столиці, то все противник заздалегідь підготував матеріали ПСВ і вже проводив штурм нашого інформаційного простору. Ми, в свою чергу, протидіяли їм. І, судячи по результатам, досить непогано. Як не потрапити під вплив противника? Шановне суспільство, велике прохання. Якщо у вас виникає доля сумніву щодо будь-якого матеріалу чи інформації, яку ви отримуєте, будь ласка, читайте тільки офіційні джерела інформації. Представники влади, чи офіційні сторінки правоохоронних органів та силових структур. Це дуже важливо, тому що противник веде систематичну інформаційну війну в нашому інформаційному просторі. Образ іпсошника – це людина, яка сидить за ноутбуком десь в невідомому місці і займається вкиданням фейків в інформпростір. Це міф? Це не міф. Але задля вкидання подібних вкидів перед цим потрібно провести дуже великий об'єм аналізу інформаційного простору, планування виконання спеціальних заходів, розробку матеріалів та потім їхнє поширення. А після поширення вже йде оцінка виконаних заходів, наскільки ми достукались до визначеної цільової аудиторії. Тому так. Ми займаємось поширенням певної інформації, але перед цим ми проводимо значний аналіз і значне планування. І процес планування вимагає враховування всіх ходів, як наших, так і противника. Тобто якийсь пост в інтернеті, так, це результат виписаний командиром БР-ки, і потім проведеного TLP, і насправді результатом його може бути там кілька слів в одному пості, який підірве інтернет. Все можливо. Наш пріоритет – конспіративність задля ефективності. Чим більш приховані, тим сильніші. Щодо блогерів, які дуже часто люблять використовувати абревіатуру ІПСО, коментуючи ті чи інші події, пов'язані з війною. Багато з цих людей мають сотні тисяч, а то й мільйони підписників і потужний вплив на аудиторію всередині України. Наскільки вони можуть
як допомогти, так і зашкодити, в тому числі і в вашій роботі. Головне, щоб населення та цільова аудиторія, яка переглядає даний контент, прекрасно розуміла даного лідера громадської думки. Тобто розуміла, який контент поширює даний блогер, чим він займався до повномасштабного вторгнення, яка спрямованість його матеріалів, який результат він хоче досягнути. Якщо це національний блогер, для прикладу, Сергій Стерненко, який публікував до початку повномасштабного вторгнення вже чимало кількість років виключно національно-український контент з метою збереження нашої ідентичності, то так, я це підтримую. Якщо ми візьмемо інших, які до початку повномасштабного вели суто проросійську, внесли суто проросійські наративи, а зараз ведуть в YouTube-каналі свої блоги, то я, звичайно, проти. Окей, а для фанатів Дудя того ж самого і інших відомих російських блогерів, яких досі дивиться чимало українців, довіряє їм, ці люди позиціонують себе вже зараз як прихильники, якщо не прихильники України, то принаймні там висловлюють певну антивоєнну концепцію. Чи є від них загроза, чи зберігається від них загроза, чи може їх таким чином для якогось впливу на українців використовувати російська влада? В даних матеріалах присутній опосередкований психологічний вплив, який несе дозований ефект через певну тривалість часу. Тобто є короткострокові матеріали задля отримання бажаного ефекту від цільової аудиторії, а це довготривала психологічна акція з метою формування так званих добрих росіян. Ну, а добрі росіяни все одно загроза для українців, наскільки я розумію. Відсутні добрі росіяни. Є досить добра робота інформаційно-психологічних операцій ворога. Чи можеш назвати топ-3 українських телеграм-канали? Так. Реальна війна, Ніколаївський Ваньок та, звичайно, канал Сил спеціальних операцій України. Чого саме ці? Більшість цільового, достовірного контенту. А як же Труха? Відсутнє бажання коментувати даний канал. Враховуючи те, що це інтерв'ю 100% будуть дивитись ваші противники, ті ж самі представники підрозділів психологічних операцій Російської Федерації, що б ти хотів їм сказати, якщо є якесь таке бажання? Росіяни, з початку повномасштабного вторгнення українське суспільство переосмислило питання національної ідентичності. Лояльність українців до росіян знищена вашими ж ракетами та кулями. Весь цивілізований світ стоїть за Україною. Жодні ваші інформаційні матеріали чи заяви не змиють кров наших дітей та жінок з ваших рук. Тому задумайтесь, чи потрібно в цій війні виправдовувати своїх військових терористів та диктаторський режим. Я тобі дуже вдячний за сьогоднішню розмову. Вона вже добігла кінця і багато цікавої інформації дізналися, зокрема і про роботу українських воїнів, підрозділів інформаційно-психологічних операцій. Бажаю успіхів в вашій роботі і перемоги нам усім. Слава Україні! Героям слава! Дякую. Можливо, після війни ви отримуєте і наше суспільство більш вичерпну та конкретну відповідь на ряд запитань, що ж таки робить українське ПСО проти ворога. Ну, тоді будемо сподіватися на наступне інтерв'ю вже після перемоги. Однозначно.